перегляд головних подій, що мали місце протягом доби на Прикарпатті, далі у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк, вітаю, і насамперед перелік ключових тем випуску. Харків'яни і коломияни спільно допомагають військовим у зоні АТО. Україно-швейцарському проєкту «Здоров'я матері і дитини 17 років». Рішення київських чиновників може залишити чимало сіл без їх керманичів. Коломия, Харків, щастя! За таким маршрутом у зону бойових дій поїде нове легкове авто. Його придбали коломияни за кошти харківських волонтерів. Тепер машина слугуватиме українським військовим, які обороняють кордони України. Коломиянин Ярослав Магас та харків'янин Євген Титаренко свого часу мали спільний бізнес. Їхні дороги як підприємців розійшлися, але вони залишилися добрими друзями. Тепер вирішили спільно допомогти українським військовим. Женя зібрав там друзів і зібрали гроші, а ми цю машину привезли з Польщі, ну і передаємо йому. А вони вже там передають на щастя. Найцінніше то взаємини між людьми. Немає поділу там схід чи захід. Ми всі разом, українці, ми всі опікуємось нашою державою, нашими людьми. І ми всі хочемо, щоб війна ця закінчилась. Харків'яни зібрали $2000, відразу вирішили придбати щось необхідне для українських військових. Не сумнівались, це буде авто. А от номери, де написано «Коломия, Харків», повинні символізувати єдність нашої держави. Зібрали немножко грошей. Друзі наші з Коломиї допомогли нам приобрести дану машину. Уже через два дні вона буде в бойових умовах захищати нашу родину, нашу єдину, неділіму Україну. Харків, Коломия, схід і захід разом. Головне, що ми в місті, головне, що ми повні рішимості захищати її. Коломия, Харків, тож це об'єднує, що ми разом є єдине ціле. Україну ніколи не ділили, не ділимо і не будемо ділити. Автівку відправлять до Донбаського щастя. Там Україну захищають 25-та, 92-та та 93-та бригади, де військові переважно вихідці з Харківщини. Слава Україні! У Шевченківській загальноосвітній школі, що у Долинському районі, відбувся флешмоб під назвою «Єднаємось України. Діти». З ініціативою виступило керівництво навчального закладу, оскільки на Долинщину приїхало 30 учнів із Херсонщини, і їх запросили взяти участь у заході, аби продемонструвати, що саме в єдності наша міць і сила. Гості з півдня – це переважно діти, батьки яких перебували у зоні АТО. Проживають вони у сім'ях у Лолині, Підлісках та Шевченківській. Де швидко знайшли спільну мову та подружилися із місцевими школярами. Під час флешмобу на шкільному подвір'ї вони утворили три зуб'єднання. І всі присутні учні школи та гості з Херсонщини в унісон заспівали національний гімн України. Цей захід присвятили усім, хто захищає нашу землю, хранителям мирного неба, героям України. В Івано-Франківську відбулася конференція, присвячена реалізації україно-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини». Вона уже 17 років впроваджується на Прикарпатті. Про те, чого за цей час вдалося домогтися, та про перспективу реалізації програми розповість Ліліана Хомишин. 1997 рік. Здоров'я матері та дитини – перша міжнародна програма на території області. Починалося все з простого оснащення пологопомічних закладів. Проте зараз повністю відремонтовані зали із кваліфікованим персоналом та обізнаністю батьків. Україно-швейцарська програма за 17 років роботи, кажуть наші медики, змінила не тільки зовнішній вигляд перинатальних центрів, а й збільшила шанси на здорове майбутнє новонароджених. Коли ми починали працювати, показник дитячої смертності в області сягав приблизно 20 промілі. Він коливався в межах 24, 20, 18 і був найвищим в державі.
наприкінці 2014 року цей показник становив 6,4 промілі. Завдяки цій програмі пологові відділення не тільки в області, а й по всій Україні на 80% забезпечені необхідним обладнанням. Окрім цього, важливу увагу приділяли освіті і навчанню медиків. Останні роки стояло питання обладнання, забезпечення обладнанням, як питання освітніх ініціатив. І навіть от остання така інноваційна річ, яку, зокрема, впровадили в Івано-Франківському перинатальному центрі, це симуляційна лабораторія, також такий навчальний клас, дуже інноваційний, в якому медики можуть практикувати свої навики на ляльках таких. А ще стали популярними партнерські пологи. Швейцарці кажуть, навіть після завершення цього проекту система надання послуг у медичній сфері і надалі покращуватиметься. Щоправда, зараз виникли певні труднощі із дотриманням самого плану програми. The general healthcare situation. Нам потрібно рухатися в тому напрямку, в якому рухається зараз Міністерство здоров'я України, охорони здоров'я України. Але, на жаль, наш уряд не дуже хоче цьому слідувати, розвиватися, відповідно фінансувати деякі проекти. Програма діятиме ще до кінця року. Після цього україно-швейцарська програма займатиметься неінфекційними захворюваннями. Адже саме від них, у тому числі інсульту та інфаркту, помирає левова частка людей. За добру і ефективну працю дотичні до програми люди отримали подяки, а Зоя Ціхонь удостоїлась медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї». Земельні питання у Коломиї зависли у повітрі. Люди не можуть ані приватизувати земельну ділянку, ані взяти її в оренду. Причина – відсутність змін до закону про містобудівну діяльність. Верховна Рада поки не приймає необхідне для цього рішення. Через це місто втрачає чималі кошти. Підприємець Василь Дем'янюк має на меті відродити кінотеатр «Джерело». Для цього на аукціоні придбав приміщення закладу ще торік. Проте досі не може розпочати роботу і оформити усі необхідні документи. Гальмує процес усе те ж рішення Верховної Ради. Наша телерадіокомпанія на аукціоні придбала кінотеатр «Джерело». Значить, той кінотеатр знаходиться на сформованій вже земельній ділянці, яку нам необхідно взяти в оренду. Без оренди ми зараз не можемо зробити ні проект реконструкції. Бюджет міста недоотримує колосальні суми грошей за те, що землю не дають в оренду, не дають людям приватним. До нас неоднократно зверталось дуже багато людей, які отримали, які викупили приміщення, які будівлі купили, і земля в оренді, вони не можуть на себе переоформити договір земельної оренди землі. Кінотеатр «Джерело» – одна із найбільш болючих проблем міста. Велике приміщення в центрі Коломиї останні роки відлякує містян та гостей своїм виглядом. Уже проводилося кілька аукціонів, проте покупців, які б обіцяли зберегти профіль закладу, не було. Василь Дем'янюк переконує, дійсно хоче зробити усе, аби приміщення не стояло пусткою. Приміщення серед міста, яке ми нічого з ним зробити не можемо, і невідомо, коли нам хоча б буде дозвіл для того, щоб ми могли зробити якісь документи. Там потрібно робити повний ремонт, реконструкцію тої будівлі, щоб можна було там зробити, щоб там був і кінотеатр, як там звучить у договорі купівлі-продажу. Також ми туди плануємо перевести наші знімальні павільйони туди, у то нове приміщення. Бюрократична система працює і досі, нарікає міський голова. Процедура проходження необхідних документів може тривати роками. Саме Ігоря Слюзера ми попросили прокоментувати ситуацію, адже місто залежить від поки не прийнятих змін до закону про містобудівну діяльність. Це вже другий раз за наше скликання. Цей закон блокує всі питання земельні в Коломийській міській раді. Ну, ця проблема є загальноукраїнська. Ніхто сьогодні не може приймати рішення по зміні власності земельних ділянок. Стосується виділення взагалі земельних ділянок, викупу, приватизації, звичайної приватизації. Звісно, це впливає на поповнення місцевої скарбниці, погоджується міський голова. Місто та й загалом вся країна втрачає шалені гроші від несплати підприємцями за землю. Але поки Верховна Рада не прийме рішення, у місцевого самоврядування зав'язані руки. Люди мають нерухомість, користуються земельними ділянками і не можуть платити за це. Поки не прийме рішення, міська рада про виділення цієї землі в користування або у власність. Втрачають бюджети, я думаю, це вже вичисляється в межах країни, напевно, в сотні мільйонів, а то й мільярди гривень.
Також не можуть отримати ділянки і учасники антитерористичної операції. Масиви, де заплановано виділити землю нашим захисникам, уже підготовлені. Процедура проведена, є відповідне рішення сесії міської ради. Але знову ж таки усі чекають рішення найвищої влади. Закон про містобудівну діяльність вступив в дію 1 січня 2015 року. Він, власне, і забороняє виділення земельних ділянок, зміну власника без зонування генерального плану. Перше читання змін до цього закону, який мав би відтермінувати зонування, Верховна Рада прийняла. Друге читання повернули на доопрацювання. І вже десь за місяць народні обранці обіцяли повернутися до цього питання. Не їсти, щоб вижити. Івано-Франківці, аби хоч якось зекономити, змушені частково відмовлятися від продуктів харчування, які вживали у звичному раціоні. До того ж, економлять і на комунальних послугах. Більше ходять пішки і скуповуються на гуртівнях. На чому ще економлять івано-франківці, дізнавалась Ліліана Хомишин. Мінімальна зарплата, максимальні тарифи на комунальні послуги, транспорт, одяг і тим більше продукти харчування. Люди намагаються зекономити на всьому. Зокрема, івано-франківці вже давно перейшли на режим суворої економії. Від нового одягу івано-франківці відмовилися вже давно. Багато хто обновок не купував ще з минулого року. Тепер почали відмовлятися від їжі. Я, наприклад, любила собі купити кусочок червоної риби, так, хоч раз у місяць. Зараз я собі це не можу дозволити. Ці фрукти, я не можу собі навіть ці яблука по 15-16 гривень. Якщо були по 6-7 гривень, то я ще могла купити, а зараз я їх не можу купити. На продуктах і на особистих речах. Не купуємо те, що ми могли собі раніше купувати. Пані Надія, аби дати своїй дитині необхідні білки і вітаміни, змушена від них відмовитись сама. Це в першу чергу йде. Ну не для дітей, для себе. Якщо би хотілося прийти додому і з'їсти кусочок м'яса, то виходить, приходиш додому і робиш дітям їсти кусочок м'яса. А ще кажуть, вигідніше скуповуватись на гуртівнях. Стараємося, от памперси на 45 гривень дешевше, ніж на базарі. Одна пачка. Ну, якщо купляти 2-3, то однозначно значна економія. Економлять також на комунальних послугах. Послухали порад спеціалістів, сусідів і вимикають електроприлади з розеток. Зараз ціна на комуналку зросла удвічі. Відповідно, крутяться як можуть. Що ближній раз світло не горіло, газ. Ну, якщо можна зекономити, наприклад, на вулиці тепло, то звичайно не включаємо опалення. А так на мелочах не економимо. У мене маленька дитина, мені зараз нема сенсу економити. Мені просто лікарства дорожче летять, ніж той газ. На ліках якраз не економлять. Хоча ціни на медпрепарати також захмарні. А хтось економить, і нічого з того не виходить. Залишається лише згадувати владу незлим тихим словом. Чесно кажучи, на тарифах, напевно, зараз не кожна людина зекономить. Знаєте, бо це якась францувата влада, чесно кажучи, вона тільки дратує наших людей і більше нічого. Заощаджувати, до речі, потрібно з розумом. А то можна так економити, що потім доведеться платити ще більше. Економлю і я, зокрема, на електроенергії. Перейшла на енергозберігаючі лампочки. І справді, вартість послуг за світло зменшилася на 30 гривень. Утім, кошти, які я заплатила за ці економки, рівносильні 5-місячній вартості за електроенергію. Тож, засторога для усіх нас, якщо економити, то вже так, щоб це не нашкодило. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Рішення столичних чиновників про скорочення пенсій для працюючих пенсіонерів торкнулося і державних службовців. Зокрема, у Коломийському районі 13 сільських рад уже найближчим часом опиняться без своїх очільників. А у деяких не буде навіть і секретаря. В одній із таких сільських рад побували наші кореспонденти. Найдосвідченіший сільський голова Коломийщини Марія Карпенюк каже, що й не думала, що влада так вчинить із сільськими очільниками. Жінка вже кілька років на пенсії, однак громада щоразу на виборах висловлювала їй довіру. Тепер столичне керівництво вирішило, що війти повинні отримувати лише або пенсію, або заробітну плату. Пенсія для пані Марії, яка віддала рідному селу 40 років своєї праці, наразі стала вигіднішою. Що я особисто відчуваю, то я вдома і мені добре, але гірко то, що це дуже скоро було.
Ми багато ще роботи мали зробити. Йде весна. От мені навіть мене серце болить, бо треба зараз благоустрій робити. Я куди не подивлю, мої очі ще йдуть у рів, на паркани, кладку треба ще доремонтувати, бо лиш дуби порізали. Ну, таких ще багато проблем. Марія Васильівна згідна, що перед законом всі рівні. Їй в лапках навіть приємно, що скромну працю сільського голови прирівняли до суддів та прокурорів. Однак восени державу чекають вибори, а влади на місцях у багатьох селах так і не буде. Я думаю, що для посадових осіб виборних могли зробити, я не знаю, мені здається, що вони всі там неграмотні, бо вони могли зробити як виняток посадових виборних осіб до жовтня місяця. Приклад Марії Карпенюк підтримали ще понад 10 вітів. У Нижньому Вербіжі ситуація складна ще й в тому, що в сільській раді разом із нею працював секретар виконкому, а виконувати обов'язки голови може лише секретар ради. Тому й довелося звільняти свого заступника та просити, щоб із декретної відпустки повернувся колишній секретар. Сама ж пані Марія каже, що і надалі допомагатиме своєму колективу. А коли під час зустрічі з головою адміністрації почула про запрошення її стати радником очільника району, вирішила, що може допомагати владі і на такій безоплатній основі. Я кажу, Любомир Олексійович, хотіла би була з вами попрацювати, але не встигла. Ну, він мені ніби так сказав, що ходіть радником. Якщо попросить, то я піду, бо працювати ще сила є. Наразі Марія Карпенюк активно взялася за господарство. Каже, що тепер матиме час і матусю відвідати, і вишивати, і до дітей в гості з'їздити. У зв'язку із різким зростанням комунальних тарифів уряд запровадив нові правила оформлення субсидій. Відтепер отримати їх стане значно простіше і на більш тривалий термін. Подробиці далі. Полегшений процес оформлення субсидії. Відтепер, щоб її отримати, потрібно всього два документи – заява і декларація. А ще збільшений період надання послуг до 12 місяців та зняті обмеження. Людина, яка має в наявності два будинки або користується двома і більше автомобілями, зараз ця система знята. Було також ще обмеження, хто має право на субсидію, якщо перевищує розмір земельної ділянки. На даний час ці всі обмеження зняті. Якщо є в користуванні навіть два житлових будинки, чи два автомобілі, чи перевищує земельна ділянка, особи, які претендують на право на субсидію, мають право звертатися. Єдине обмеження, яке стосується надання субсидії, це є одноразова вартісна покупка на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. А ще ввели електронний калькулятор. Тут можна порахувати приблизний розмір субсидії. На даний момент субсидії отримують трохи більше мільйона жителів України. Але коштів на цю послугу закладено майже в 4 рази більше. За даними Кабінету міністрів, коштів на сьогоднішній день є понад 4 мільйони сімей. Якщо правильно звернуться мешканці, оформлять відповідні документи і субсидії будуть призначені, більше ніж 4 мільйона сімей України. Для Прикарпаття також збільшили суму на субсидії утричі. Планово очікуємо щонайменше 100 тисяч. І особи, які теж не працюють, значить сім'я має право на одержання субсидії. Але їм зараховується до доходів прожитковий мінімум. Тому така сім'я теж має право. І ми очікуємо у зв'язку із зняттям таких обмежень, і будинки, і квартири, і земля, все те, що я тільки що наголошувала, що даний зріст буде десь щонайменше до 100 тисяч. Тобто, якщо вартість комунальних послуг перевищує середньомісячний дохід на одну сім'ю, вам дадуть субсидії. Але той, хто отримає виплати на незаконних підставах, зобов'язаний повернути їх у подвійному розмірі. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Третина території Калузького району – це практично лісова зона. І щоб площа лісових насаджень не зменшувалась, потрібно регулярно на місце зрубаних дерев висаджувати нові. Тож у Войнилівському лісництві днями провели акцію із посадки дерев, у якій взяли участь представники районної влади та громадськості. Долучились до акції наші журналісти. Зрубав дерево, посади два. Цим гаслом керується у роботі кожен лісник. Саме тому весна – це найвідповідальніша для них пора. Бо провести якісну посадку лісу – це не лише прямий обов'язок для справжнього лісовода, а й справа честі. На дворі весна. Для лісоводів це саме відповідальна пора року. Це період, коли відкладається на другий план всі роботи інші. На перший план виходить посадка лісу.
Участь громадськості у посадці лісу – це один з важливих елементів у вихованні екологічної культури у громадян. Приємно, що сьогодні керівництво району на власному прикладі показало, наскільки важливим є такий захід. Представники влади та громадськості разом із лісниками висадили 1,5 гектара лісу. Учасники акції садили дуб звичайний і клен – ті породи, які прижилися і культивуються на території нашого району. Ці люди, які прийшли сьогодні на цю роботу, а посадка лісу садиться там лісгоспом до 20 гектарів, тобто кожен рік має бути посаджено не менше, ніж зрубано попередній рік. І тому ці громадяни говорять прості такі народні слова, що якщо хочеш мати або що рубати, то обов'язково треба посадити. І вони сьогодні прийшли, щоб дійсно допомогти лісгоспу посадити цей ліс. І тому я закликаю усіх людей. Якщо ви десь там зрізали дерево, підіть, допоможіть обов'язково посадити. Замість одного, як мінімум два. І тому сьогодні акція, яка відбувається, і просто робота, яка йде, вона буде приносити користь нашим людям, нашому майбутньому поколінню. Адже цей ліс, який зрізали, він є спілий, йому вже 105 років. В такій акції я вперше приймаю участь. Направду, мені сьогодні дуже приємно. Акція дуже гарна і правильно, і так має бути. Мають люди приймати участь в тому. Я думаю, що я буду приїжджати, колись буду набиратися енергії від того дерева, яке я сьогодні посадила. Загалом на всій площі буде висаджено 5 тисяч дерев. З них близько 3,5 тисячі дуба звичайного і біля 1,5 тисячі клену. Житель села Бабин Середній Дмитро Гожолов вирішив взяти участь в сьогоднішній акції посадки лісу для збереження екологічної рівноваги в навколишньому середовищі. Робимо ямку, закладаємо дерево, дуба або клена, і туди прижимаємо коренову систему, а потім зверху би був дренаж. І так один за одним сидимо. Також в цей день наша знімальна група разом із лісниками та представниками влади відправилась у село Вістова, де 8 років тому було посаджено дерева, які вже мають висоту понад 3 метри. Є випадки, що люди, які навіть з сільської місцевості, запитують, виріжете, а чи садите ви ліс? От для того, щоб побачили і зрозуміли, що лісівники виконують свою основну функцію – це охорона, захист і вирощування лісу, ми сьогодні проводимо такі акції і показуємо роботу працівників лісової охорони. 8 років тому у посадці цього дубового лісу брав участь і голова районної ради Василь Дзунза. Тому від побаченого, звичайно, радів. У 2007 році був посаджений оцей дубовий ліс, і це було давно. Але я тішуся тим, що ми посадили, він росте для нашого майбутнього. На сьогоднішній посадці лісники не збираються зупинятись. Найближчим часом Калузький лісгосп планує озеленення території соціальних об'єктів Калущини. Зокрема, в центрі села Копанки встановлять невеличку пам'ятну плиту та створять міні-сквер в честь Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитрєва, в якому будуть висаджені декоративні дерева. Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Заслужила ее больница Мечникова, которая спасла более 1200 бойцов, очень тяжелых, зачастую неперспективных. Так скромно головний лікар лікарні імені Мечникова Сергій Реженко коментує присвоєння йому загальнонаціональної нагороди «Людина року» у номінації «Кумир українців». Каже, це спільна заслуга кожного з його підлеглих. Лікарі відповідають, просто злагоджено робили свою справу. В том количестве раненых, которые к нам поступали, промедление было, в общем-то, недопустимо. Вот. И, наверное, это его будет характеризовать вот с этой стороны, как организатора, который смог сплотить весь коллектив и направить их в одно русло и получить, в общем-то, достаточно хорошие результаты. От решений, принятых в течение минут, часто зависит жизнь пациента. От привлечения специалистов, от привлечения ресурсов. И, конечно, тут роль нашего руководителя, нашего главного врача, очень высок. Очень приятно то, что за это время о больнице Мечникова узнала вся Украина и весь мир, как о настоящей, сильной, работоспособной команде профессионалов, врачей, сестричек, санитарочек, которые готовы решать самые сложные проблемы. Медики працювали як одна команда разом з волонтерами. Останнім головний лікар без вагань віддав приміщення ординаторської.
Сергей Анатольевич пошел навстречу, ну, в первую очередь, конечно, бойцам, потому что это, ну, им очень нужно, очень важно. И вот выделил нам помещение, думал, что, наверное, что это временно, но уже вот получилось практически год. Мы просто работаем все вместе, а близкая работа всегда сдруживает. Всем рекомендую побольше работать друг с другом. На думку міжнародних експертів, дії СБУ, ГПУ та МВС не узгоджені. Взаємодії між судами немає. Доказом є те, що Печерський райсуд відпустив колишнього командира Беркуту Дмитра Садовника. Крім того, за висновками дорадчої групи Ради Європи, Міністерство внутрішніх справ перешкоджало розслідуванню вбивств на Майдані. Розстріл на Інститутській найімовірніше здійснив Беркут із групи Садовника. Саме його бійці винні у більшості смертей. Достатніх доказів дій так званої третьої сили українські слідчі не знайшли. Однак це питання досі залишається відкритим. Підрив цистерни з пальним для потреб АТО у Харкові був диверсією, вважають правоохоронці. Інцидент мав місце в ніч на понеділок на залізничній станції «Основа». Сама цистерна не вибухнула, але стався витік пального, яке мали відправити українським військовим на схід. Загиблих та постраждалих теж немає. Внаслідок вибуху було пошкоджено цистерну, в якій знаходилося диспаливо. Це диспаливо призначалося для Збройних сил України. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 113 Кримінального кодексу України – це диверсія. Пожежі не було, стався лише витік диспалива. Постраждалих немає. Харків'янин Андрій Ткачов – один із тих, кому після року служби прикордонником у зоні АТО треба звикати до мирного життя. Де, окрім миру, є й проблеми – суспільні непорозуміння, бюрократія і фінансові негаразди. Українці стикаються з ними щодня, але після фронту адаптуватися до буденних проблем складніше. Дійсно, не продумана ніяка психологічна адаптація. Людей возвращається багато, дійсно, це міняє, і на кожного дуже по-разному діють ті ж обстріли. У нас був випадок, що свої ж відкрили вогонь в нашу сторону по нам, по наряду. Хорошо, що ми встигли вовремя спрятатися в окопи. На наступний день прийшов БТРщик, який стріляв. Говорять, ребята, извините, ну, дуже сильно перепугався і не мог палець скорка відпустити. Якщо підготовку мобілізованих до воєнних дій значно покращили, про це говорять самі силовики, то питання обов'язкового психологічного супроводу після демобілізації поки не розглядають. Психічний огляд є добровільним. Представники влади покладаються на здоровий глузд бійців, мовляв, ті самі мають розуміти, що психологічна реабілітація їм потрібна. Що стосується обов'язкового психіатричного або психологічного осмотру, то в соответствии с законодательством Украины это только делается на добровольных началах. Предлагать мы будем. Люди вправе согласиться, вправе не согласиться. Но я думаю, что все это люди все в здравом уме. Я уверен абсолютно. Они прекрасно понимают, что они пережили что-то. Это знают члены их семей. И поэтому я думаю, что большая часть воинов сами будут заинтересованы пройти углубленный медосмотр. Окрім відсутності психологічної допомоги, учорашні захисники мають і фінансові претензії. Прикордонник Роман Андрійчук після фронту реального нині готується до війни у судах. У мене зарплата має бути, як у рядового, тільки 4774 і плюс 3 тисячі встановлені премії я повинен був отримати. Ну, я, звісно, цього не отримав. Я отримав офіційно 4,5 тисячі. Уже реально понимаю, мне надо математикой заниматься, что 3000 ежемесячно я недополучал. Никто ответа на это не дает. Это вы неправильно понимаете, вы неправильно тлумачите эти законы, или это вообще, в общем, разговоры такие. Все съезжают, закрываются сразу в своих кабинетах, никто не хочет беседовать. У обласному військкомати демобілізованих із подібними фінансовими претензіями чекають у двох відділах – соцзахисту та фінансовому. Також за рішенням міністерства у кожному військкоматі ввели посади юристів і соціологів. Обласний воєнкомат робить запроси непосредственно в воинские части, потому что недоплата – это, ну, финансовая деятельность, она должна подтверждаться определенными документами необходимыми. Та незважаючи на проблеми, Андрій і Роман кажуть, що готові знову відправитися в зону АТО, якщо такий наказ дасть держава. Наразі ж вільний час будуть присвячувати родині та пошуку роботи.
мобілізації, за мужність. Це була вся інформація на цю пору. Наші кореспонденти вже готують для вас свіжий випуск, з якого ви дізнаєтесь про подальший розвиток ситуації в області та загалом в країні. Не забувайте також слухати інформаційні випуски на Рай Радіо і дивитися випуски новин на каналі Рай. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі і нехай вам щастить!